Багаторазові нестерильні марливі маски на Хмельницькому заводі «Новатор» шиють 3 тижні. Маски можна прати та використовувати приблизно 50 разів. Торговельну мережу вони не надходять. Їх безкоштовно постачають на підприємства Міноборони України та роздають. До оголошення карантину 8 тисяч таких масок роздали хмельницьким поліклінікам, школам, дитячим садкам та працівникам управління праці, каже директор заводу Олексій Свістунов. Вже багато десятків тисяч ми роздали і будемо продовжувати цю діяльність. Ми почали виготовляти марливі пов'язки з власної ініціативи, це наша добра воля. За словами Олексія Свістунова, тепер на заводі налагоджують виробництво стерильних медичних масок, які в Україні виготовляє жодне підприємство, а також респіраторів кшталту FFP3. За зразок взяли німецький респіратор найвищого ступеню захисту з динамічним клапаном. Це найкращі іноземні зразки, респіратори FFP3. Вони мають 99% захисту від бактерій, вірусів і так далі, вони відфільтровують. Ми вважаємо, що доцільно, ґрунтуючись на світовому досвіді, випускати його. Основна частина респіратора – отакий динамічний клапан. Його мембрана піднімається і пропускає повітря, не створюючи всередині конденсату від подиху людини. Такий клапан, каже інженер заводу Сергій Матосов, розробили і виготовляють на заводі. За його словами, конструктори, технологи, інженери, інші спеціалісти працювали в 3 зміни, щоб прилад пройшов сертифікацію. Щоб бути точним, це 14-16 днів цей проміжок. У нас було розроблено конструкторська документація на виготовлення клапана. Була розроблена, виготовлена прес-форма. Обладнання для виробництва респіраторів, яке ви зараз бачите, здатне виготовляти понад 3 мільйони штук у місяць. 2 виробничі лінії мають надіслати літаком за місяць. Гуртуємо його на склад. Відтоді, як буде, роботи прийдуть, ми вже матимемо тільки збирати швидко нагромаджувати для майбутнього постачання. Я думаю, що у Хмельницьку, зрештою, вони з'являться швидше за всі інші міста України, і це буде і дебют. Я сподіваюся, перші партії ми зможемо поставити на кінець травня. Першу партію респіраторів, як і марливих масок, не продаватимуть. Їх поширять підприємствами Міноборони України. За словами інженера, з продажу Сергія Матосова збитків заводу це не завдасть. За його словами, медобладнання, яке тут виготовляють 12 років, особливо прилади для знезараження повітря в приміщеннях, зараз купляють багато. Правильно буде сказати гіпер. Отаке слово гіпер, тому що сьогодні ми намагаємося виробництво в 3 зміни працювати для того, щоб забезпечити попит на зараз це обладнання, ці прилади. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.